Роки за партами, позаду, попереду доросле життя. Останній дзвоник сьогодні пролунав в усіх школах Дніпропетровщини. Учні готуються до канікул, випускники – до майбутнього навчання у вишах. Одну з урочистих лінійок відвідав лідер політичної партії «Фронт змін» Арсеній Яценюк. Ось вони, нечисленні, але від того ще більш дорогі, випускники 2012. Їх у школі номер 1 села Орлівщина усього 12. І для кожного з них розпочався один з найголовніших періодів життя. Діти тільки закінчили один з найпрекрасніших своїх періодів життя – це школа. Але потім виклики, життєві виклики, які передбачають боротьбу. І ця боротьба – справа лише власних рук. Ваше майбутнє виключно у ваших руках. Що ви відбудетесь як особистості, як фахівці, якщо ви будете боротись за своє майбутнє. А об'єднана опозиція у цій боротьбі допоможе. Так, уже готовий план розвитку освіти України, згідно з яким кожен тямущий випускник зможе отримати гідні знання. Таких людей в Орлівській школі багато, вважає Арсеній Яценюк. Кожен випускник, який має клепку в голові, а в цій школі у кожного є клепка в голові, має можливість отримати від держави грант і визначити, який університет він хоче вибрати. Але лише гарантуванням якісної освіти справа не закінчиться, запевняє лідер політичної партії «Фронт змін». Кожен випускник вишу повинен отримати і гідну роботу. Ми хочемо, щоб кожен молодий фахівець, кожен студент, який закінчив вищий навчальний заклад, мав можливість не тільки працювати, але й заробляти. Гарантування першого робочого місця для молоді – це одне з найбільш пріоритетних завдань в цілому для країни. Завершилось усе відпущеними у небо кульками. Вони злетіли, як невдовзі злетять до життєвих висот і нинішні випускники. А Арсеній Яценюк відправився на молодіжний форум, де більш детально пояснив, як все ж таки треба реформувати освіту. Адміністративно нічого не вийде. Треба фактично виходити з точки зору ринку освіти. Це, у свою чергу, призведе не лише до зникнення корумпованих вишів і покращення якості освіти, а й до гідного життя кожної молодої людини. Та за це треба буде поборотись. Марина Майська, Влад Кумишин, «Деталі».